Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Луки, 13 розділ, з 12 по 13 вірші. Він поклав на неї руки, і ораз випростилася, і стала прославляти Бога. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Служіння Ісуса відрізнялося від служіння старозаконних служителів тим, що він бачив у людях демонів і виганяв їх. В одній із синагог він навчав у суботу, там була жінка 18 років, що мала духа немочі. Вона була скорчена і не могла випрямитися. Її хворобу спричинив демон, якого ніхто, окрім Ісуса, не бачив, а якби й бачили, то вигнати б не змогли, бо не мали влади в духовному світі. Він поклав на неї руки і враз випростилася, і стала прославляти Бога. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Ну а фарисеїв, які його звинувачували в порушенні суботи, присоромив словами: «Лицеміри, хіба кожен з вас не відв'язує в суботу вола або осла від ясель і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана, ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день? Нехай кожен з нас знайде в Ісусі зцілення та визволення від усіх наших недуг і обтяжень. Нехай Господь благословить наші серця миром і любов'ю, і нехай ми завжди пам'ятаємо про Його милосердя та силу в будь-який час. Амінь».